Як запустити генератор на газу? Перед запуском треба пересвідчитися, що газ є в балоні, балон відкручений і газ підключений до нашого карбюратора. Далі потрібно подивитися, в якому положенні знаходиться перемикач LPG пропан-бутан чи NG метан природній газ. Переводимо в потрібне нам положення. Після цього, в залежності від того, чи прогрітий двигун чи ні, відкриваємо або закриваємо заслінку. На холодному двигуні заслінка зазвичай повинна бути закрита для пуску. Потім натискаємо 3-4 секунди на оцю кнопку, яка тисне на мембрану, і відбувається вільна подача газу у впуск. Це пускова подача. Тримаємо її 4 секунди, газ заповнює впуск і пробуємо заводити.